Асфальтні заводи на колесах у Кам'янському для аварійного ремонту доріг використовують нову техніку. Вона може працювати навіть за температури мінус 15. Транспорт придбали за рахунок підрядних організацій, і вона вже працює на міських автошляхах. З початку 2022 року комунальники за її допомогою заасфальтували дірки вже на кількох десятках вулиць. Техніку в роботі бачили наші журналісти. Тільки-но зійшов сніг, у Кам'янському почали відновлювати дорожнє покриття. У міськраді кажуть, взимку через температурні коливання утримання автошляхів потребує особливої уваги. Тому для ямкового ремонту придбали спеціальну техніку. За її допомогою можна асфальтувати невеликі площі за мінусової температури. Нині комунальники працюють по вулиці Металургів. Торік там реконструювали парк, тож рух транспорту пожвавився, а відтак збільшилося навантаження на прилеглі дороги. Нам очень хорошо в прошлом году поремонтировали парк. Реконструкцию сделали, очень мы довольны. Есть куда. Тут паломничество идет со всего левого берега. Людей и молодых, и в возрасте уже очень замечательно. Ну, вы видите, убранная территория. Дворники работают. Я очень довольна тем, как убирают у нас территорию. Мусор вывозится. Місцеві розповідають, останніми роками міські дороги кращилися, проте після зими деякі ділянки і справді зазнають руйнації. Але тепер у місцевих дорожників є помічники, які допомагають відновлювати покриття та ліквідовувати ями на дорогах навіть при мінус 15. Ця машина подає, благодаря новим технологіям, вона подає гарячий асфальт, вона його колотить, нагріває до 145 градусів. І таким способом ми можемо займатися ямочними роботами. Приїхали на участок дороги, который необходимо отремонтировать, высыпали, загорнули, вот маленький каток проехался и все. Дорожники працюють зараз у кількох районах. У найближчих планах провести ямковий ремонт на більш як 10 вулицях. За словами міського голови Андрія Білоусова, головне завдання – заасфальтувати максимальну кількість ям на дорогах. В даний час працює дві бригади. Одна працює на лівому березі, потім вона перейде в Романков. Інша бригада працює на вулиці Грушевська, а потім вона перейде на соцмісто ІБАМ. Ці бригади вони працюють без вихідних кожного дня. На даний час зроблено вже 1490 метрів квадратних ямковості, ліквідовано на 24 вулицях. Навесні, коли встановиться плюсова температура, у Кам'янському стартує плановий ремонт автошляхів. До відновлювальних робіт залучать і спеціальний автомобіль. Ірина Якимова, Андрій Артеменко, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий».